Щоб отримати кредит на навчання у будь-якому вузі України, найперше потрібно мати реєстрацію у Хмельницькій області та пакет не менш важливих документів. Подається, відповідно, заявлення, подаються справочки о составі сім'ї, доходи. Если ребенок участвовал в каких-то олимпиадах, имеет какие-то дипломы, какие-то места, значит, это тоже влияет на получение кредита. Якщо обмежень у виборі навчального закладу немає, то розмір коштів визначається індивідуально. Средняя сумма кредита определяется по вузам Хмельницкого, Хмельницкой области. Значит, мы просчитываем, поскольку стоимость образования растет, каждый год мы просчитываем эту цифру, но это ограничение, оно распространяется только на коммерческие вузы. Если ребенок поступает в государственный вуз, здесь сумма не просчитывается, ограничения здесь нет. Держава надає кошти не задарма, тому потрібно бути готовим їх повертати. После окончания учебы, не сразу, через 11 месяцев, на 12 месяц, ребенок должен начинать платить. Значит, оплата как осуществляется? Кредит дается на 15 лет. То есть, если вы взяли в кредит там 15 тысяч, то в год вы должны заплатить 1000 гривен. Плюс 3% годовых. Однак законом передбачені умови, згідно з якими людина не буде виплачувати позичені у держави кошти повністю або ж частково. Якщо чоловік, окончив вище учебне заведення, устраивается на роботу в сільську місцевість, в комунальне якесь учреждение і отрабатує там 5 лет, він від уплати кредита, від погашення кредита і уплати процентів освобождається. Существують льготи для сімей з дітьми. Значить, якщо рождається ребенок, согласно цій постанові Кабміна, чоловік перестає платити процент. Такий кредит державою надається одноразово. Двічі на рік комісія розглядає подані заяви і встановлює розмір кредиту. Якщо є потреба, такі засідання проводяться частіше. Ще нікому, хто зібрав всі необхідні документи, не відмовили, запевняють у департаменті освіти. Надія Білова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.